клубу Ліги Депортіво Універсітарія. Найбільш відомо за останні часи команда все ж таки виграла свого часу Лібертадорес, вигравала Купа Судамерікана. Тут ривок, падіння! Падіння і пенальті. Рефері ставить пенальті, рахуючи, що все ж таки Дієго Годін, Ельфараун Годін чіпляє. І раз дивимося, пас в дотик. Кайседо, дивіться, не Сарітами, Кайседо. Саме Кайседо проривається, він впав. Та Кайседо, який зараз виступає в російському чемпіонаті за московський Локомотив. Зовсім юним, 17 років, навіть потрапляв до збірної. Колись належав Манчестер Сіті. Ось він. Каліпе Сальвадор Кайседо проти Муслери. Удар акуратно. Дуже впевнено забиває свій сьомий гол за національну збірну. Каліпе Кайседо. Років Кайседо свого часу був залучений вперше до збору національної команди, тобто ставка на нього в зовсім юному віці робилася. Не став такою суперзіркою, але якісним, хорошим нападником таке він став. І про Карлоса Амаріжо одного разу сказав, але питання навіть більше не до нього, він далеко від... Це контратака швидка була, він дуже далеко від місця подій. Питання до, не знаю, персонально кого, Карлоса Касереса чи Даріо Гаоне, його помічників, хто там. Удар Кавані! Забиває Едісон Кавані, 1-1, Кавані відзначається. Дивимося, як це відбулося. Прорив Крістіана. Форлан відборовся в цій боротьбі. Це не була передача, це був момент, коли вибивали м'яч. Він влучив у Форлана, відскочив до Кавані, той вже... Гол Кавані нам повторюють. Едісон Кавані. Поки що в його кар'єрі не...